бачу вспишку. Я тут десь наряд. Бум, вспишка. Є, горить щось. Кричить, командир, командир, я беху спалив. Вона так гарно горить, я кажу, Славік, лупи далі. А вас взагалі якось піднявся бойовий дух після звільнення Херсона? Та він нас і не падав. Вони просто тут за дві щоки взяли. Багато ще трупів валяється, ще російські, які вони кричали, ми своїх не бросаємо. Русські танки бояться української грязі, скажемо правильно. Танчик, який, от все, він воює, він їздить, за ним чуть-чуть догляд треба. А якщо він, от машина не хоче воювати, вона не буде воювати. Ой, я такого зрізав. А як я потім вилізу? Вилізеш, ми витягнемо. Громадське приїхало до танкістів 59-ї бригади. Зараз хлопці трішки відпочивають, ремонтують техніку та готуються до наступних боїв. Наша їм рота приймала участь не в штурмі, в самому штурмі. Ось цього командир роти більше знає. В сторону Снігурівки. Постійно з 46-ї бригади ми, з 10-ї штурмової бригади, ми приймали участь в постійних штурмах. І постійно відновлення техніки відбувало. А це після того, як чуть-чуть продвинулося, і ми почали витягувати собі донори. Ну там Т-80 стоїть просто на наводчиках, стоїть комп'ютер. Маленький, як БМП, монокуляр, просто що він дивиться, якщо камера направо виходить з ладу, щоб цілитись. А він просто наводчик сидить за собою і просто як ігру грає. Перед ним просто екран на тепловізор через камеру собі просто наводить. Там снайперська винтовка. Тут, виходить, прицільничне бачення, а також тепловізор. А тут сам приціл. Ось тут і там все. Тепловізійний приціл разом з нічним, він активний. А там сам приціл, то там стоїть уже камера, там екран стоїть. І плюс вже прилад приціл. Так, було, що ми ну, там безпосередньо вели бойові дії, і приїхали інші, наприклад, підрозділи танкові і позабирали техніку. Ну, ми всі робимо одну справу, обіду, то, що наприклад, ми підбили, вони забрали. Як на них злості нема тримати, тому що вони теж вони собі не додому ж забрали. Вони забрали для лав Збройних сил України, може їм той танк більше знадобиться для того, щоб відремонтувати чи свої танки, чи той відстановити, щоб далі крушити русню. Це ми крутили танки, які там були в сірій зоні, ми їх викручували, їздили, оце, бо в нас цього не було. Нас елементарно не вистачало таких коробок. Після 46-ї бригади, там де були, там борти зривали, ну, повністю. Ми його все доваримо, хлопці роблять борти, абсолютно все, ми повністю їх комплектуємо. І плюс будемо допрацювати. Елементарні речі. Надо з хлопцями жила, вони знають кожен танчик. Знають всі нюанси, які в них можуть вилізти. Ми просто хотіли ще вчора вже бути вдома. Ще вчора. Скоріше ви додому. Ми сьогодні ще тут. Командир не пускає? А чого командир не пускає? Москаля багато в Україні. Багато москаля в Україні. Совість не пускає. Совість? Так. Ви давно тут? Давно. З 26 числа. Я 4 березня. 4 березня, 4 року. Ви мобілізовані? Так. А звідки ви? З Вінниця, всі Вінниця. Вінницька область Маліуполівського району. Так. Всі Вінниця. А чим ви займалися раніше? Якось були механіками? Чому ви? Я в АТО служив. Ага. І до того на строчці служив. Ну, а так більше механіками в селах робили. Югославія, Афганістан. І тепер кацапи. Тепер кацапи. А як відрізняється наша війна від того, що ви вже проходили? То, що пройшли. Люба війна, нема різниці. Кров везде проливається. І все. Це різниці немає. Люди гибнуть. Але питання в тому, де саме де місце, про... і як? Де проходить ця війна? І за що ми боремося? Наша мотивація? За свою Україну, за свою землю, за дітей, за всіх. За внуків. У мене шестеро внуків, три хлопчика, три дівчинки, внучки. Багатий Буратіно. Діти не заплакають. А вас взагалі якось піднявся бойовий дух після звільнення Херсона? Та він нас і не падав. Командир Кашеміров пальто, акуратно. А де вас найскладніше тут бої було на цьому напрямку? Везде. Всюди. Везде на війні завжди всюди тяжко. Мій танк спалили в Чорнобаївці. Мене просто тоді контужило, кров з вух, з носа тоді. Воно все дзвонить, танк горить. Я кричу, екіпажу, вилазимо, ми горімо.
Ну, так, я все ж пам'ятаю, як я перекатувався, так по башні просто реакції захватив, де були документи, речі, повербанк. Я останній світ, виходить, виходив. Чотирма танками, це чотири танки, там вже піхоти не було. Ми сиділи на одному танку, просто була ціла купа людей, обвішано, як екіпажі, які танки були там підбиті. Я вже за місце кажу, що хватить, я наводчика з іншого танка просто забрав, він був нетолковий пацан. Я витягнув всі сам на місці наводчика і почав там тоді розстрілювати. Бачу вспишку. Я тут є снаряд, вспишка. Єсть, горить щось. Нормально, другий снаряд, а танк був просто медленний. Він так піднімав. Повинен цикл заряджання 60 штук, повинен проходити за 7-8 секунд. А тут таке чувство, що він заряджав одну минуту. Цей снаряд, доки він докрутить. Не було масла типу, спеціально. І він отак полегесенько його піднімав. Я руками йому допомагав цей снаряд підняти в бою. Воно його досилає, лоток випускає назад на другий день. І на полюбої на дорозі лишилося безпосередньо два танки. Я, якому сидів, і мій командир взводу. І тоді я пам'ятаю, він кричить, Славік в нього на очі. Кричить, командир, командир, я беху спалив. Вона так гарно горить, я кажу, Славік, лупи далі. І я поняв лупити далі. І Славік починає там далі клепати, клепає. Противник отримав там дуже великих іменно на горіх. Він не ожидав, що просто там стануть, танки будуть. Він просто собі в колоні, просто пер на нас, пер по нашим слідам. По поводу топлива. Ти свинью ставлю 300, плюс не зелено достойно. А тобі вже сюди нічого не зробили. А за що ви отримали Героя України? Прикрив вихід бригади з оточення. Тобто прорвав оборону, який противник засів на Антонівському мосту вже, тому що ми були в кольці вже повністю, кольцо замкнулося. Почти вся бригада виходила. Тут піхота? Щоби все остальне. Ну, туди проривалася одна машина, її розстрілювали, проривалася друга машина, її розстрілювали. Коли я підійшов до цієї колони вже в Олешках, то безпосередньо велишими бої мене відправили були Сергіївку. І коли ми прибули, комбат прибув раніше з рештою танків, а я шістьма танками підтягнувся до нього пізніше. І комбат мені каже, пісня, давай вперед, пробивайте по мосту. То задача, ну, не злочинний наказ. Все, став, я взяв ще за собою три танки, і ми поїхали. І там їх почалося, там просто були десантники з противотанковими засобами. Я не знаю, як там опинилася їхня БМДшка БМП, які просто нас теж чекали. Ну, воно все було знищено, десантники були теж знищені, як шарики. Вони просто в глуху так влазли на нас. Ну, не вилазили більше. Потім я їх, виходить, спереду пробував, ззаду два танка, ми їх вже іменно противник, який тікав, вони його знищували. По піхоті ми стріляли іменно в 64-ки, добре, що в нього великий зенітний кулемет, і він дистанційний. Тобто командир не треба вилізти з люка і стріляти, тобто себе підставляти своє тіло. Він сидить собі в броні і управляє як джойстиком. І так само знищувався противник, тоді наводчик міг знищив беху, БМДшку, і ми пробули, прорвали це міст, я вийшов на комбата і сказав, що міст чистий. І тоді це просто двогодинна колона техніки. І вся вона виходить просто. І врятували хлопців. Я в гуп не лізу. Я тільки про Пірова, Фазанів, Охотника. Це Лася. А де Богатир? Богатир там. Богатир там, отам ми стояли. А ваше називається? Відповідно мого позивного. Пісня. Пісня. Да. Які у вас були якісь смішні назви танків? Ляля. Ляля осталась? Дай Бог у цього. Командир роти за ним летів. На ноль туди, за сіру зону, вже в нас тут. Летів на Ельки екіпаж забрав на свої. На Ель-200. Через переправи, які ракетами літають, там БМП не можу пройти толку. Прилітав. Він такий чудовий, молодець. Що взагалі тут відбувалося останній місяць? Як ми взагалі звільнили Херсон? До кінця березня місяця противник почав закапуватись дуже сильно. І просто ти танками йдеш, і тебе просто з бойниці птуром палять. Ну просто було не по феншую все. І просто почали, як американська, скажімо так, тактика виженої землі. Тобто танкісти були артилерістами. А танковий снаряд 125 мм, ну це не дуже приємно, коли він прилітає. Місяць часу ми їх добаємо, добаємо, добаємо. І менше. Давай наступ на прямий вход. І ми на прямий залетіли, насипали їм, знищили, піхота зайшла за числа. Все, тобто зайняли одну посадку. На знову місяць клепаємо, клепаємо, клепаємо наступну посадку. Знову пару часу, знову заходимо в цю посадку, в іншу. Іменно. Ну так, типу, як противника виснажували, знищили закриті вогневі позиції, наносили їм вогневе ураження. Чому вони все-таки вирішили вийти з Херсона? Тому що вони бамбулі взяли, блін, хороших. Просто, вони просто тут. За дві щоки взяли. Виходить, як вони говорили,
що Херсон ми тут назавжди. Проїхати отак в сторону Херсона, подивитися, є тільки перша лінія оборони. Тільки в натурі перша лінія оборони, та як в нас буде друга, третя лінія оборони, тому що ми готові змінити від території. Далі багато ще трупів валяється, ще росі, тільки вони кричали, ми своїх не бросаємо. Та не бросаємо, їх там посадками сипано їх. Багато чого грає іменно для ведення бойових дій ефективних, це логістичне забезпечення. Мінус Антонівський міст, мінус Каховський міст, мінус Кримський міст. Наші виїхали і стріляли конвейери, нам там один пув. Один? Один? Давай, поніслася, і давай їм туди в ответку ще насипати цілий конвейер. По 20 штук, по 30, по 60 штук. Даже бувало таке, що танк один за день вистрілював більше 150 снарядів. В день. Ну, а нам прилітало в ответку тільки 4. Танки бояться бруду? Танки бояться, русські танки бояться української грязі, скажемо правильно. А ви кажете, що це вже ваш 21-й танк? Ну, десь такий, я вже їх поміняв дуже багато. Я 21-й? На 64-ка сидів. Оці всі машини, які отут у мене в роті є. Я в кожній вже сидів, в кожній вів бойові дії. Цей момент звільнення Херсонщини, саме правого берега нашої держави, воно здало якийсь стимул для наших Збройних сил України далі продовжувати наступ, звільняти всю свою територію. Може, це емоції, вони просто не передаються, коли ти забираєш свою територію. Це зараз ми відновимося і далі робота не закінчилася. Війна продовжується і ніякій ще державі не вдалося зламати український народ. І Путіну із його собаками йому теж не вдасться нас зламати. Євгена, коли Крим? Крим? Ну, та я говорив, бачення збуло, я казав, Новий рік будемо зустрічати в Херсоні. Ну все, літо будемо зустрічати на кримських пляжах, на ЄБК. Я там не був, всі кажуть, що там дуже гарно, хочу попасти, ми звільнимо наш Крим, він вернеться до нашої території, і ми будемо відпочивати в нашому Криму, в наших, іменно, українських Мальдівах, так скажемо. Да, зловив ми фазан за хвостом. Ми зараз їхали в Жені, я питаю, що тут фазани є. Он. У нас є он охотник. У нас він охотник. Да, я охотник. У фазані дірки нема, але він умер. А чого він умер, ніхто не знає. Я вегетаріанка.